Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Особливий їх випуск, бо сьогодні вже... Уже сьогодні середа! Легендарний симулятор старіння в процесі надирання дупи в стилі кунг-фу Сі-фу тепер можуть помацати власники Xbox-у. Що, кажете, свято наближається, да? А ще ті, хто всім серцем ненавидить Epic Game Store та всією душею попри зашквари підтримують парову крамницю дядька Гейба. Крім того, забавка отримає новий режим під назвою Арена. Дати релізу поки немає, але обіцяють випустити орієнтовно в березні. Ну, так і буде. Так, в Epic Game Store знову роздали Wolfenstein The New Order. О ні, не вже знову. А наступного разу буде, напевно, Лего. Поляки, надивившись на те все, вирішили роздавати в GOG забавки. Наприклад, зараз роздають Broken Sword Directors. Хай OnLife наробив галасу в геймпасі, після чого зайшов до парової крамниці і там трохи набрав рекордних показників. Та навіть трохи підібрався до Call of Duty, найпродаванішої гри ever. Колода продалась більше навіть, ніж GTA-шка. Живіть з цим. Інтернетами ширяться плітки, що Філіп Спенсер планує придбати Netflix. Оце так несподіванка. І буде смішно, якщо не заради серіалів, а ігор, які випускає компанія. Ну, насправді резонна купівля для покращення стрімінгу в xCloud. Але нагадаю, що то лише плітки. Гейм-директор Valorant накивав п'ятами з Riot Games, щоб приєднатися до Bungie та допомагати в розробці того самого нового проєкту для PlayStation, про який я вже розповідав трохи раніше. Нові Edge-контролери від Sony вже де-не-де помацали геймери. І всі як один скаржаться на гіршу батарею геймпаду. Японці послухали це все і дали ультимативну пораду. Під'єднайте геймпад до консолі та грайте так. А щоб конкретно я не розрядився повністю, мене підтримують мотиватори, що купують мені ранкову каву. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.